Старший лейтенант Марія Подима – начальник рятувального відділення. В Миколаєві вона – єдина дівчина, яка працює в службі оперативного реагування. Допомагати людям прагнула з дитинства. З дитинства у мене була мрія, мені подобалось допомагати людям, мені хотілося як-то стати, от, знаєте, от, каким-то звіном між спасателем і тим чоловіком, на якого можна положитися. У мене папа з дитинства мені прививав такі життєві цінності, що чоловічне, люди повинні друг другу допомагати. Та бути просто інспектором Марія не хотіла. Керівництво Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України в Миколаївській області дало шанс дівчині спробувати себе в оперативному реагуванні. Звісно, колектив спочатку скептично відносився. Всі подумали, що стажировка пройде, і я повернуся на своє старе місце роботи. Але я дуже старалася іменно і влитися якось в колектив, підібрати, показати, що я теж можу, що я, в принципі, достойна цієї роботи. Підрозділ, яким керує старший лейтенант Подима, працює в тих випадках, коли інші служби не справляються із ситуацією. Колеги дівчини розповідають, уміння та навички в їх роботі приходять із досвідом, а за великого бажання, як у Марії, все виходить. Вона своїм трудом, своєю настойчивістю оплатила мрію в життя, вона мечтала бути завжди спасателем. Але у неї вийшло більше, вона стала руководителем спасательного отделения, управляет спасателями при ликвидации чрезвычайных ситуаций, тушении пожаров. Маша Подыма не первый мой начкар, с которым мы работали, но я вам хочу сказать, что успехи она делает в службе регулярно, если сравнивать с другими по своему опыту. Я думаю, что она зможе потягнути це на своїх хрупких плечах, ну а ми поможемо. По життю Марія йде із гаслом «Тільки вперед, ні кроку назад». Та не соромиться говорити, що буває лячно. Буду лукатися, скажу, що я нічого не боюсь, як зовсім готова. Звісно, є людський фактор і, може бути, навіть жінка десь більш впечатлительна, ніж чоловік. Ну, я, в принципі, догадуюсь, де я, знаю, на що взагалі гаразда ця служба. Родина підтримує Марію в її виборі від початку. А поза службою старший лейтенант Подима – звичайна дівчина, яка цінує дружбу, життя та має хобі. Я стараюся ще, як творчий чоловік, у мене є, я люблю рисувати. У мене є дві мої картини, які я нарисувала, і поки що вони лежать у мене вдома, і мені подобається на них іноді дивитися. В житті я стараюся бути, як сказати, жінственною, чим-то слабою. І, в принципі, як будь-яка дівчинка, мені подобається і знаки уваги. Своїм прикладом Марія доводить, що можна працювати на рівні з чоловіками, але залишатись справжньою жінкою. Валентина Гурова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.